Доброго вечора усім, вітаємо вас у Боско Арені, де розпочався другий поєдинок ігрового вечора. 6-1 переміг доктор Алекс і тепер 13 очок Віна Ікс. Але це, отже, все про склади команд зараз в атаці. За результатами попередньої гри, зараз після атаки продовжимо. Момент, який забиває нас 47-й номер Богдан Івашко і відкриває рахунок на 5-й хвилині. Відзначився забитим м'ячем. Зараз передача. Пробив удар по воротах і забиває. Забиває у нас 47-й номер. Дивно підказує своїм підопічним Віталій Туанський зараз цього ігрового вечора, але після цієї атаки вантами ми продовжимо. Зараз передача в штрафний майданчик і забиває на 47-й номер Богдан Івашко. Це у нас хет-трик. Гулів уже у його активі, ще гра в нас не завершилась. Квантум наразі зберігає м'яч, але от зараз помилка і є можливість для атаки. Удар по воротах, подивіться, який красивий гол забиває 10-й номер Інкори. Запити гол престижу. Зараз є хороший епізод, аби відзначитись. Удар по воротах, стійка. Це точно, але додало впевненості Квантуму. Зараз ще один епізод. Опиняється на паркеті у нас знову Назар Грищук. Саме він в центрі уваги. Щойно він був на вістрі, міг відзначитись. Знову передача пішла. Отже, повертаємось до Боско Арени, де розпочався другий тайм поєдинку гравців. Хороший момент був для удару. Зараз, але не вдалося пробити, а зараз таки забивають гравці. Інкоре, забиває в нас Андрій Гайдар. І рахунок. Вперед великими силами. Ще один удар від Богдана Івашка. Це вже у нас четвертий його гол у цій зустрічі. Гра після тайм-ауту. 6-0 рахунок. Ще плюс дається зараз цей компонент гри Інкорі, аби у рамку, у складі атакує. Передача вперед, момент і забивають. Забивають гравці Інкори. Забивають сьомий м'яч. Зараз постріл і ось так Квантум скорочує відставання. Квантум забиває принаймні гол престижу після передачі передачі. Компонент також готує команду Віталія Танського, але зараз момент небезпечний. І другий м'яч, подивіться, влітає у ворота. Інкоре, помилка. О! Атака. І ще один постріл, подивіться, який Балєв і зрівняється з Канкіком, у якого перше місце зараз, який епізод. Значить, важко момент і забиває в нас
Володимир Черкавський оформлює дубль на 38-й хвилині. Має можливість для атаки, втрачає її, перехоплення. Удар по воротах від Андрія Гайдар. Зараз побачимо, знову в п'ятьох атакує Інкора. Більшу частину цього тайму атакувала Інкора в п'ятьох. І нарешті відзначається у нас Роман Павцю. І удару 6 секунд. Далеко вперед Михайло Рудий, там уже лунає сирена. Отже, 9-2. 9-2 підсумковий рахунок матчу Інкора Кванту. І дякуємо, що були з нами. Очікуємо о 21:10 поєдинок Сомбра.